Скажіть, а у вас виникали якісь проблеми з реєстрацією? Ну, тобто не у вас безпосередньо, а учасників партії радикальної? Поки що такої інформації в ЗМІС у мене немає, крім Харкова. Я коли їхав зараз до вас на зустріч, я намагався зв'язатися з керівником реєстраційної служби Харківської області, адже ми подали там документи на реєстрацію нового керівництва нашої обласної організації, і там тягнуть волинку. А сьогодні останній день подачі виборчих списків. Аргументи які? Поки що я не мав можливості з ним зв'язатися, щоб почути ці аргументи. Але водночас я хочу повідомити, що ми масово отримуємо зміст повідомлення про масштабне використання адміністративного ресурсу, коли людей, так само як за часів Януковича, банди Януковича і партії регіонів, насильно бюджетників заганяли до ППП, до партії регіонів. Сьогодні так само насильно заганяють людей до ППП. Лікарів, учителів, керівників бюджетних установ ставлять умови. Або ви сідаєте на цей «Титанік», бо ті, хто сьогодні поспішає купити квитки на цей, здавалось би, великий успішний корабель під назвою БПП «Солідарність», я б їм не радив це робити. Це «Титанік», вони ще співають, гуляють, танцюють, але вони не бачать, що цей корабель летить на айсберг величезний. І дуже скоро, 25 жовтня, розіб'ється об цей айсберг. Чому розіб'ється? Чому я так переконаний? Тому що всі регіонали сьогодні або в БПП, або в якихось інших партіях-одноденках. Тобто, фактично, Порошенко був засновником партії регіонів, і сьогодні він продовжує справу Януковича. Переслідують патріотів, заганяють бюджетників у виборчі списки комісії, використовують масштабне, я наголошую, ми криком чуємо людей з місць, значить масштабне використання адміністративного ресурсу, коли людей під страхом звільнення з роботи, погрози, змушують голосувати за владну партію БПП. І, безумовно, я переконаний, що ми станемо свідками масштабного Примусити голосувати не зможуть, їм можуть порадити. Послухайте, порадити. Слава Богу, що ви не стикалися з тим, як радили голосувати у 205-му окрузі в Чернігові бюджетникам. Що вам не довелося стикатися, як радив Янукович, голосувати бюджетникам на президентських виборах. Коли людина йде, плаче і каже, я не можу нічого зробити, бо якщо я не проголосую, мене завтра звільнять з роботи, я залишусь без куска хліба і мені нічим буде годувати свою сім'ю. Найгірші виборчі технології, брудні часів Януковича сьогодні повернулися. І я переконаний, що ми станемо 26-го, чи коли там вибори, свідками масштабних фальсифікацій підкупу виборців.